Богдан на рятувальній станції працює водолазом. Нині, допоки купальний сезон не відкрито, він, аби не нудьгувати на роботі, вирішив долучитись до доброї справи. Сьогодні він готує начинку для млинців та смажить сало. У нас є тут пічка, яка опалюється дровами. І на дровах вона набагато смачніша, ніж на газу. Ну і по-друге, зменшуємо залежність від російського газу. Ось тут на пічці ми тут все варимо, паримо, смажимо. А далі вже там наші дівчата і сусідня фірма ОТМР, вони вже там далі вже ліплять, варять, вже доводять вже до кінцевого, до вже готового продукту. На своїй базі рятувальники щодня пересмажують колосальні об'єми сала, адже саме смальцем та шкварками заливають вже готові страви. Таким чином їжа не псується в дорозі, ну і, звісно, має приємніший смак. Об'єм дуже великий, вони пережарують 60-70 банок сала за день. За один день пережарують, щоб відносять вже туди, далі не заливають. Далі пересмажене сало та начинки для вареників чи млинців рятувальники несуть до сусіднього товариства мисливців і рибалок. Цього разу тут місцеві працівники та волонтери готують млинці з лівером і капустою. Розповідають, що зараз вкладають більше 10 відерець. Люди стараються, хто чим може. Кажуть, не можуть всі на фронті, рішили, як то кажуть, тут в тилу. Чимось допомагати, щоб було все, як то кажуть, щоб там люди відчули свою домашню їжу, щоб вони були хоч чимось задоволені. За час волонтерської роботи тут вже стало цілком налагоджене виробництво. Кожен знає свої обов'язки та за що відповідає. Нарікають лише на нестачу дрів, адже усю їжу готують саме на природному паливі. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.